Окупаційні силовики сьогодні вранці нагрянули до мечеті в Криму. Це сталося в селі Зарічне біля Сімферополя. Перед п'ятничним намазом російські ОМОНівці та співробітники так званого центру з протидії екстремізму увірвалися до мечеті. За даними активістів Кримської солідарності, вони допитали імама та вірян. Цього разу нікого не затримували. Пришли изначально до джума, засняли на видео посетителей всей джума намаза, а потом с нами провели определенную разъяснительную работу. Заключалась в том, что они спрашивали о правомерности проведения данного мероприятия, о принадлежности данного здания к нашей общине, зарегистрировано или нет, и как бы порекомендовали, что мы в короткий срок решили эти вопросы.